Доброго дня, вельмишановні президія, вельмишановні колеги, учасники, гості. Дозвольте від імені президії Академії медичних наук України та особисто президента Сердюка Андрія Михайловича привітати вас з відкриттям цієї конференції, тому що вірусні гепатити – питання дуже важливе. На сьогоднішній день і як в безпеці держави, так і в наданні медичної допомоги. Тому що для мене трошки весь час було дивно, що вірусними гепатитами, зокрема гепатитами Б і С, хворіють набагато більше пацієнтів, в декілька разів більше, 5-10 разів більше, ніж ВІЛ-СНІДом. Але на ВІЛ-СНІД виділяють колосальні кошти, на кожному кроці про це кричать, а якщо хворий захворів гепатитом С, то це практично обречена людина. Це ми з вами всі знаємо. І тому я думаю, що ця конференція своєчасна. Ті питання, які будуть сьогодні підніматися, вони є дуже важливими, тому що з свого власного досвіду вам розповім, що в минулому році я був на Кубі, як поставлено питання лікування, зокрема, гепатиту Б. На 10 мільйонів населення 2 випадки гепатиту Б, а все завдяки вакцинації поголовній, нікого не питається, є рішення, повинні вакцинувати всіх абсолютно. Причому у них йде порічно 2 тисячі випадків, 100 випадків, 15 випадків. От за 2009 рік 2 випадки гепатиту Б у дітей до 15 років це було. А у нас які ці цифри? Порівняйте, ви їх знаєте краще за мене. Тому бажаю вам здоров'я і успіхів. І сьогодні хоч тут категорія лікарів усіх, сьогодні у нас з вами ще Міжнародний день медичної сестри. Тому вітаю вас із цим святом і святом вашої конференції, щоб вона пройшла успішно, і щоб те, про що будуть сьогодні говорити шановні професори, це було донесено до кожного лікаря-інфекціоніста на місці. Дякую ще раз і бажаю вам успіху.